27 очок, 4 перехоплення, 3 підбирання за 30 зіграних хвилин. Навіть така вражаюча статистика лідера баскетбольної команди Одеси Юрія Кондракова не допомогла його колективу відсвяткувати важливу перемогу в Суперлізі. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» приїхав до Одеси після тривалої серії поразок. Підопічні Валерія Плеханова почали досить жваво, повівши зі старту у 8 очок. Але 3 точних триочкових Кондракова саме Одесу відправили лідером на першу перерву – 24-23. Друга чверть господарям не вдалася, всього 13 набраних очок, наслідок слабкої реалізації і проваленої кінцівки. Легіонери Запоріжжя Кеффі і Форчун справно набирали бали, ведучи свою команду у відрив. Перед великою перервою одесити поступалися у 5 очок – 37-42. У третій чверті гра у підопічних Олега Юшкіна зовсім розладналася. Перевага Запоріжжя досягла по ходу ігрового відрізку більше 10 очок. Всередині четвертої чверті у господарів з'явилася надія на сприятливий результат зустрічі, коли знову вдалося скоротити відставання до 5 очок – 65-70, але гості оперативно відновили перевагу. Підсумковий рахунок – 83-73 на користь Запоріжжя. Нельзя сказать, что мы не боролись, не старались, но вот эти вот все ничейные мячи, все были проиграны. Я поздравляю Запорожье, они вышли очень заряженные на эту игру. Видно, что они провели после игры с Харьковом очень большую работу, поменяли кое-что в защите, поменяли кое-что в нападении. У нас же, не буду скрывать, многое из того, что мы готовили, может, времени не хватило, может быть... качество исполнения подвело, но очень многое из того, что мы готовили, не получилось.